Телеканал КРТ представляє. Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП зареєструвала кримінальне провадження за фактом ймовірної службової недбалості посадовців Кабінету міністрів України. Мова йде про ігнорування низки заходів по протидії коронавірусу в Україні. Внаслідок цього своєчасно не був обмежений експорт та реекспорт спеціальної продукції для протиепідеміологічних, профілактичних та лікувальних заходів. 23 березня, поточного року, до ЄРДР внесено відомості про можливе вчинення кримінального правопорушення. Як раніше повідомляв цензор, секретар РНБО Олексій Данілов ще 31 січня звернувся до тепер вже колишнього прем'єр-міністра Олексія Гончарука з вимогою заборонити експорт та реекспорт медичних масок та іншої продукції медичного призначення. Цю пропозицію нібито проігнорували. Потім Данілов повторно звернувся уже 8 лютого. Втім, заборону експорту медичних засобів 11 березня увів вже Кабмін новий, очолюваний Денисом Шмегалем. За цей час приватні компанії розпорадили за кордон увага, 980 тонн масок. Це те, що пройшло через е, митницю. А ми розуміємо, що кожен з наших е, так званих човників теж по дві сумки тих масок тягнув, бо це був самий ліквідний товар. Тут береш за гривні 50, там продаєш за півтора євро. Мінімум за півтора євро. Отже, пане Владиславе. Чи, чому на вашу думку, така кваліфікація, і чи, ймовірно, перекваліфікують на якусь більшу статтю, наприклад, там, мародерство, чи як? Бо ж таки не дбались. Службовий злочин, не дбались, попробуй докажи. Але ж ми розуміємо, що люди в кабінеті міністрів часто густо, особливо середня ланка працює е, так, що їхні жінки, діти, їхні родичі чомусь займаються саме бізнесом, саме в тих темах по яких їхній там батько чи хто, чи старший, працює чиновником? Розумієте, іноді недбалість обертається трагедією для всього людства. О. Чорнобиль це теж недбалість по великому рахунку. І коли ця недбалість призводить до надзвичайних наслідків і трагічних наслідків, нам хочеться, щоб міра покарання була найвищою. Але якщо ми прагнемо в Європу, то там панує верховенство права. І по об'єктивним оцінкам того, що відбулося, скоріш за все, все-таки це як би нам не хотілося зараз привести до відповідальності особистісної ну, гончарука, але виходячи з того, що вся країна спочатку погоджувалася, що він профан, так або принаймні низької, кваліфікації, низької кваліфікації керівник, то інакше як... Не дивлячись, знову ж таки, повторюся, що ця недбалість обертається зараз здоров'ям і ще, можливо, обернеться і життям наших громадян, які шукають цих масок, а знайти не можуть, і захистити себе не можуть і своїй сім'ї своїх дітей. Але все-таки в юридичній площині, якщо ми з вами говоримо, це е абсолютно коректне зараз формулювання справи проти нього. Халатись. Але Халатись. Халатись, так. І ще один дуже великий коментар. Чому так? Сталося, що і люди в торбах своїх, як ви кажете, і бізнес не думає про своїх громадян, а вивозить через ті проблеми, які у нас систематично не вирішені. По-перше, через суттєво занижену купівельну спроможність українців по відношенню до європейців, які одразу їх викупили по завищеним цінам. А по друге, ніхто не вірить в те, що держава здатна викупити компенсувати це. Тому кожна сім'я, кожен підприємець. Маленький чи дрібний, навіть в порушення і моральних е, норм правил, і етичних, і стратегічного якогось мислення, і саме головне порушення законодавства вивозив це за кордон, турбуючись, скоріше про забезпечення своєї особистої сім'ї або бізнесу, яке не здатна захистити Дякую. державу. Дякую по відношенню до турботи Дякую. про У нас є суспільство.